Медичну реформу, за яку сьогодні мають узятися депутати, називають найбільш дискусійним законопроектом. До нього зареєстровано майже 900 поправок. Документ від самого початку викликав чимало суперечок і запитань. Чого чекати українцям, якщо медреформу усе ж ухвалять, дізнавалася Поліна Спасенко. Зарплати медикам вищі, лікування пацієнтів якісніше, а швидкі – іще швидше. Усе це обіцяє українцям проект медичної реформи, який уже давно не дає спокою лікарям, політикам і аналітикам. Українці не на словах, не з трибун будуть чути про європейські стандарти медицини, а побачать це в медичних закладах України. Що саме може чекати українців у медзакладах, пояснюють у МОЗ. Медпослуги стануть платними. Винятки – первинна медицина, екстрена і паліативна допомога. За решту доведеться платити. Скільки саме, зараз активно обговорюють у мережі. Депутат Ольга Богомолець оприлюднила скани попередніх розрахунків цін для пацієнтів різних медичних установ. Наприклад, видалити камінь із жовчного міхура – 39 тисяч гривень. Лікування травми м'яза передпліччя обійдеться у 63 тисячі. Забіг гомілки потягне на 71. Те, що пропонується сьогодні міністерством, це закон про співоплату. Це закон, який перекладає на плечі громадян оплату медичної допомоги, високоспеціалізованої. Це добре, якщо у людини є гроші, а якщо грошей нема. При цьому Міноохорони здоров'я досі офіційно не оприлюднило ціни на медпослуги і переліку того, за що після реформи держава платити вже не буде. Та це не єдине, що бентежить лікарів. Реформа передбачає новий підхід до фінансування медзакладів. Згідно з ним, прибуток лікаря напряму залежить від кількості пацієнтів. Мовляв, скільки вилікував, стільки й отримаєш. За підрахунками МОЗ, зарплати медиків мають суттєво зрости. Втім, у самих лікарів на цей рахунок своя думка. В лікарів зросте зарплата. У одного з п'яти лікарів зросте зарплата за рахунок того, що попередніх чотири треба звільнити або ще кудись діти. Там немає нічого про доступність лікування. Там тільки один пункт – створити єдине корито. І ми маємо вірити, що гроші з цього корита будуть ходити за нами. У профільному міністерстві заспокоюють, про звільнення у законопроєкті не йдеться. Утім, завідувач відділом Львівської стоматполіклініки Олександр Бурій у це не вірить. У Львові одна з колишніх комунальних стоматологій уже працює за новими правилами. Без звільнень не обійшлося. 59 посад скорочено. Якщо фахівці, лікарі вищої категорії підуть, ви мені скажіть, хто буде лікувати цих людей? Які фактично соціально незахищені. У нас їх 75-80%. Підтримати соціально незахищених громадян могло б обов'язкове медичне страхування, вважають опоненти медреформи. Запровадити обов'язкове медичне страхування, коли кожна людина знає, які гарантії вона отримає від держави, є спеціальний фіксований фонд медичного страхування. І за соціально незахищених сплачує держава, а за працюючих сплачує роботодавець. Якщо депутати підтримають законопроект про медреформу, зміни у медичній галузі розпочнуться з 1 січня 2018 року. У МОЗ розраховують, у повному обсязі реформа запрацює за 3 роки. Поліна Спасенко, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер.